О 7:30 учасники забігу збираються біля надставної церкви. Доцент кафедри педіатрії Тернопільського національного медичного університету Тамара Воронцова бігтиме дистанцію 2 кілометри разом із собакою Голдою, яку її син, ветеран АТО Олексій Воронцов, привіз 2 роки тому зі Сходу. Разом, тому що вона член сім'ї, вона завжди підтримує всі наші починання. Імунодефіцити – це надзвичайно важлива ситуація, і ця проблема буде підніматися з кожним роком, враховуючи екологію, враховуючи нашу ситуацію в Україні. Тому розвиток медицини, розвиток науки якраз направлений на це лікування. І швидше всього, більшість цих хвороб і будуть мати в основі ці імунодефіцити. Тому ми повинні знати. Світлана Шарапова працює 13 років імунологом в дитячому центрі онкології Мінську. Жінка запропонувала провести цей забіг у Тернополі під час проведення всеукраїнської конференції. Каже, що колеги підтримали її ідею. Ціль даного забігу для того, щоб кожен учасник здав символічну суму на допомогу 2 медикам в придбанні ліків. Біжить дистанцію виконавчий директор громадської організації «Рідкісні імунні захворювання» Оксана Стрільникова. Жінка приїхала на конференцію із Києва. Справа в тому, що хвороба рак зараз дуже поширена і, скажімо так, скошує все більшу і більшу кількість людей і наших знайомих. Через те, коли запропонували, виникла взагалі така ідея взяти участь в пробігу, ми не роздумуючи вирішили. То ми зараз думаємо про 2 найближчих людей, лікаря і громадського активіста. Організувала забіг у Тернополі завідувач кафедри дитячих хвороб Тернопільського медичного університету Оксана Боярчук. Такий захід в Тернополі відбувається вперше. У нас є гості не ті зі всієї України, зі всіх областей, абсолютно зі всіх областей є як дитячі, так і дорослі імунологи, а також є гості з Білорусії, з Греції і з Польщі. Сьогодні деякі наші колеги і зборяться із раком, і для того, щоб підтримати їх, ми вирішили організувати цей забіг. Закінчився забіг на пляжі Циганка. Під час марафону зібрали 9 700 гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини.